Привіт, мене звати Наталя Тарамає. Я живу в Гельсінкі, це столиця Фінляндії. Тут я живу зі своїм чоловіком і двома дітками, які, власне, народилися у Фінляндії вже. В Фінляндії я вже 7 років. Ми сюди переїхали якраз після революції, після всіх цих трагічних подій. Я жила в Києві більшість свого часу. Я народилася під Києвом, в Києві навчалася, в Києві працювала. В Києві отримала освіту журналіста і працювала за спеціальністю. Сюди я переїхала через сімейні обставини. Це був період, коли я була вагітна, тобто я була вже в декретній відпустці. А чоловік отримав пропозицію навчання і роботи тут, у Фінляндії. Знову ж таки, не секрет, що в Україні проблеми із медичним обслуговуванням, і оскільки я була вагітна, я дуже переживала, як це все складеться в Україні, народження дитини. Тому це також був один із факторів, чому ми сюди переїхали. Контракт був всього на 4 роки, тому це було тимчасове рішення. Фінляндія дуже класна країна, власне, для батьків і для дітей. Наприклад, я тут ніколи не почувалася якоюсь там, як в Україні кажуть, народила, сиди вдома. Тут дуже хороша соціалізація батьків з дітьми. Було дуже, навіть зараз так дивно згадати про це, до ковіду, було дуже активне соціальне життя. Батьки, мами також особливо з дітьми, могли там ходити на виставки, були спеціальні заняття, мовні курси, курси фінської мови. Тобто це все захочувалося державою, захочувалося містом. І я завжди почувалася дуже такою, якби, частиною цього столичного соціуму. Я, скажімо, оскільки завжди була ця думка, що ми повернемося додому, тому було дуже легко тут жити. І я, знову ж таки, себе знайшла в тому, що я робила в Україні. Я тут почала співпрацювати із українською спільнотою, із організацією Товариства українців у Фінляндії. Це неурядова організація. Фіни дуже толерантні, вони дуже заохочують національні меншини, які є тут, до їхньої самоідентифікації, до реалізації. Є різні механізми підтримки національних меншин в цій країні. І я зайнялася таким проєктом, як українські кінодні у Гельсінкі. Такий міні-фестиваль, щороку ми представляємо українські фільми. Я тут освоїла, можна сказати, нову професію. Я стала викладачем в університеті. В Гельсінському університеті є така програма, називається «Українські студії». Вони були зацікавлені в тому, що це відкритий конкурс. Щороку можна подати свій план, свій розроблений курс, тобто тему, курс про що, який він буде. І тоді, як правління цієї програми, вони розглядають аплікантів і приймають рішення. І в мене вийшло так, що в них було достатньо курсів про історію, про політику, а от, власне, українська культура була взагалі там такою білою плямою, і мій курс, який я запропонувала їм, сучасна українська культура від незалежності до Майдану, це було в 15-му році, якщо не помиляюсь, перший раз, їх дуже цікавило, і відтоді я прочитала в університеті кілька курсів. Те, що я дуже ціную в Фінляндії, це повага і довіра. Тут дуже великий рівень довіри, і це просто неймовірно. Все, що тут функціонує, воно базується, власне, на довірі. Тобто тут є довіра суспільства до держави, довіра, наприклад, якщо це говориться про освіту, шкільну освіту, це довіра батьків до вчителів, комунікація між вчителями і батьками. І батьки завжди на зв'язку із вчителями, і це відбувається, знову ж таки, тут ще і повага, власне, до людини, незалежно від того, якого вона, скажімо, в даному випадку віку. Тобто учень, дитина, навіть в дошкільній освіті, це вже особистість. І це особистість, з якою треба рахуватися, і вони дивляться на цю особистість як частину їхнього суспільства, як громадянина, як їм треба виростити громадянина цієї держави для того, щоб ця держава успішно функціонувала. Мені не вистачає, там, скажімо,
свого кола, мені не вистачає української природи, мені не вистачає, ну, всього-всього, що є українського. Важко тут, що найважче, я думаю, це все-таки клімат. Тому що країна північна, тут досить холодно і темно, довгий час тут темно. Скажімо, весна тут починається десь аж в травні. 1 травня тут велике свято таке, тут виходять люди на пікніки, і це перше, я не знаю, це 1 травня. Слухай, ну ти без якоїсь там пляшки, ти не можна насолоджуватися цим пікніком, бо це дубар просто. 1 травня. От, і ну, оскільки тут ближче до Північного полюсу, то зима дуже темна. Там в 3 години вже фактично сутінки взимку. От, але прекрасне літо. Тут я зрозуміла, що ми українці південні люди. І в темпераменті ми південні, і вставлені до життя щодо кліматичних умов. Я найбільше сумую за домом, тому що я вже сюди переїхала в свідомому віці. Ну, вже людина сформована з минулим, з певною кар'єрою, з друзями, а тут просто, ну, отак. Тому найбільше це дім, це все твоє знайоме. Це так само, слухай, я почала розуміти, наприклад, чому люди обожнюють олів'є, та? В якийсь момент, слухай, я така, якщо я цієї зими не з'їм квашених помідорів, я не переживу її. От мені знаєш, це що твоє домашнє, або там, не знаю, це було так смішно, боже, це якась смажена свинина, це те, що мені там готувала моя тітка, я страшенно це любила, і, знаєш, починаються ці асоціації, коли ми сідали, коли ми за столом спілкувалися, і це всі такі, знаєш, міжлюдські ці зв'язки, які ти втрачаєш, коли ти вже в свідомому віці переїжджаєш за кордон. У мене така, до речі, була колись цікава розмова з однією українкою, яка тут ще з 80-х років. І вона казала, каже, ну, бо я говорю, наші бувають різні люди. Ну, не можу, якщо наш, це не означає, що це людина, яка буде точно тобі близька. Вона каже, ти не розумієш. Каже, наш, це наш поза якими, поза всім, тому що це дуже важливо мати своїх людей поряд, навіть якщо вони не зовсім відповідають, скажімо, тобі по твоїх там, не знаю, запитах. А люди спілкуються, от, власне, це є товариство, яке стало дуже активне з 2014 року. Було багато заходів для українців, для української громади. І дружать, та дружать. Є люди, які стають кумами. Коли ти поїхав кудись в іншу країну жити, це не завжди, це не означає, що на все життя. Тобто зараз, ну, якби, окей, ковід це перебив, але світ глобальний, і ми всі дуже багато мігруємо, дуже багато, незалежно від національності. Люди туди-сюди, то, наприклад, в мене є тут знайомі, які приїхали з Британії або з Данії, вони тут успішно працюють, чи з Франції, і їм Фінляндія видається краще, ніж Франція, наприклад, та от уяви. Тобто людина, знаєш, там, як кажуть, риба шукає де глибше, людина де краще. І ці потоки приїхав, поїхав, я би розглядала, не знаю, там імміграцію в даний момент як дуже таку змінну величину. Тобто ти сьогодні тут, а завтра там. Часто звучить питання, наприклад, а з яких умов би ви повернулися додому? І от знову ж таки, ця довіра, це одна із запорук повернення додому, тому що. Що мене найбільше вдома лякає, ну не особисто щодо мене, а от щодо моїх дітей. Ну, по-перше, це медична освіта, медичне обслуговування, у випадку щось станеться. Та? Тобто це запорука, що ти повинен знати, що ти отримаєш кваліфіковану допомогу. Наприклад, у мене в Україні була така історія, що, будучи вагітною, я отримала некваліфіковану допомогу в приватній клініці. Ну, і це взагалі похитнуло там будь-яку довіру до системи охорони здоров'я. Я пам'ятаю, що коли прийшла Супрун, дуже хотілося, ну, от, власне, за каденції, там, за минулої влади, ми розглядали, у нас бо така є група дієвих українок, які дуже хочуть додому. І ми розглядали цю можливість повернення додому, і нам дуже подобались реформи медичні, які ми бачили в Україні. Вони дуже були близькі до того, що відбувається в Фінляндії. А я хочу нагадати, що Фінляндія – це соціалістична країна. От, тут держава багато підтримує всього. Це медичне обслуговування, це освіта.
На відміну, скажімо, там США, ну, як це працює, в США це не дуже працює. Тобто медичне обслуговування – це раз. Друге – це правоохоронні органи. То ти повинен, коли ти вдома, ти повинен почуватися захищеним. Наприклад, тут, в Фінляндії, ми почуваємося захищеними. Тут діти собі спокійно, там, не знаю, з якого, починаючи з першого класу, катаються містом, їздять в школу. Тут немає страху вночі гуляти, наприклад. Тут дуже низька злочинність. Звісно, бувають випадки, але суспільство, воно, власне, правове, і ти знаєш, що є закон, є бюрократія, звісно, але ти все одно можеш довести і отримати те, що ти заслуговуєш, тобто твої права тут дотримуються. Це, власне, дві такі умови важливі. Ну, і для мене також ще була би важлива умова – це україномовний простір. І мені просто, знаєш, так буває дуже прикро, коли я привозила до ковіда дітей в Україну, і моя дитина, наприклад, в Києві, вона не могла, це йому було на той час 3-4 роки, він на майданчику в новобудові в Києві не міг знайти собі друзів, тому що всі російськомовні. І вони його не розуміли. А він їх не розумів. З моїми дітьми, ну, то така історія. Я бачу свою місію в їхньому житті таку, тобто, щоб вони виросли хорошими людьми в першу чергу. Для мене важливо, щоб вони себе відчували українцями, щоб вони щоб вони знали свою українську ідентифікацію, щоб вони були хорошими людьми, щоб з ними було комфортно і добре іншим. І щоб вони себе комфортно працювали в цьому світі. Треба порівняти, яка тобі країна підходить, треба вивчити, які там умови проживання, які там можливості, яка там мова. Бо, знову ж таки, мова – це дуже важливо. Якщо ти не знаєш мову цієї країни, тобі там буде дуже важко, ти будеш ніким. Вчити мову, дітей відразу віддавати в садок чи в школу, та діти дуже швидко адаптуються, вони швидко вивчають мову. Заводити потрібно нові знайомства, якомога більше спілкуватися з людьми. Куди б не переїжджали, я тут ще згадала, коли такі багато запитів є від наших українців, які тут в Фінляндії, щодо своїх там прав чи можливостей скористатися. Завжди звертатися до відповідних державних органів і отримувати всю можливу інформацію, і не боятися цього. Щодо забезпечення своїх прав, щодо яких соціальних виплат, щодо можливості навчання, можливості отримати медичне забезпечення. Тобто розпитувати, дізнаватися якомога більше.